20 липня 2016 року і я, супермаркет «Насіння», презентую вам новинку компанії «Ріцван» «Зульфія». Цей томат дуже довго чекали на ринку. Це індетермінантний томат. Рослина дуже потужна, міцна. Подивіться, яка гарна зав'язувалість плодів. Томат ранній. Рекомендую купувати насіння томату «Зульфія» в супермаркеті «Насіння». Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.